Всім привіт! Що вам цікавого розказати? Я тут приїхала в центр купити пилочку. Добре, що купила дві. Мене чоловік мені дав трошки вільного часу. І я приїхала в центр, щоб сходити на каву, купити пилочку і зробити собі манікюр, якщо це можна так назвати. Коротше, чисточку хоч якусь. В общем, я сижу, пиляю нігті, бо то ужас. Я давно не виходила ніде. Побачила в інстаграмі однієї колеги, що в центрі перед оперним вже нема фонтану, і там можна ходити. Я ж в центр не виходжу взагалі. І мій малий не любить їздити в трамваях. Він зараз, він дуже в колясці любить їздити. В общем, так що схожу, подивлюся, вам покажу. Відео не виходять, тому що нема на це сил, нема енергії ніякої, ні жіночої, ні життєвої взагалі, щоб працювати. Є енергія тільки пити вино, яке я почала пити. Да-да, я ще годую грудьми час від часу. Вже стає складніше, бо малий більший, він жахливо їсть з накладкою. Він викручується, відсмоктується, йому все цікаво довкола. Ну, це не дивно, йому 5 місяців. Вот. Не той палець показала. Коротше, видно вам. Які в мене жахливі нігті. Ну, фокусуйся ти. Ой, я сховаюся. Вот, я пиляю. Добре, що взяла, коротше, скляну пилочку, тому що та якась просто хріново. Я мені треба було один раз. Не люблю пиляти нігті, просто ненавиджу. Я люблю їх обстригати, але я забула цю, щипчики забула. Ну так, в общем, малий активний, тому його годувати стає все складніше. Плюс ми ввели прикорм, йому вже хочеться щось їсти. От він вчора пробував ананас. Боже, як йому сподобалось. Сьогодні пробував сливово-яблучний сік для дітей від Хіп. Здається, сливово-яблучний. Тоже так сподобалось, боже. Там було написано дати дитині для проби одну чайну ложку потиць на реакцію. Та де там моя дитина півбанки випила? Ну, з ним все добре, не хвилюйтесь. Вот. Та й таке. Сижу, чекаю, поки мені подзвонять. Тому що я з подружкою йду. Може, в веганське кафе зайдемо, а не тільки на каву. Коротше. Вот, а ще. Треба купити малому шапку, тому що у нього дуже збільшилась голова, об'єм голови, чи діаметр голови, коротше, голова збільшилась. І, в общем, один ніготь лишився, так? Да? Два. В общем, об'єм, коротше, голова збільшилася, і йому треба шапку, тому що ще холодно. Я йому купляла більш таку на весну, але вони ще на нього завеликі, трохи сповзають. От тому я буду шукати йому якусь шапку на зав'язках. Ну, не знаю, чи це буде зараз, коротше, побачимо. Що вам ще розказати? Ми не спимо по ночам, тому відео нема, бо нема ресурсу, як я вже сказала. Дитина дуже погано спить вночі. Ми були і в невропатологів, і робили всякі там УЗІ, голови різні. І в педіатра на огляді в одного другого. Всі нам сказали, відхилень нема, дитина здорова, просто не входить в фазу глибокого сну. Це пройде з віком, до року мало би прийти, коли він стане більш активнішим. Тобто, то, що він зараз дригає ногами весь час. Куди ти пішеш? Його не вкладеш спати, бо він ще не втомився. Це ні, це не активна дитина. Я б з радістю найняла няню. Якби мої фінанси не пєли романси. Ай, от, слава Богу, що вже потрошки настає весна. Все. Потрошки настає весна. І ми ходимо гуляти.
А я, коротше, своїх мужиків. Що я пішла? Я лишила мужиків вдома і сказала, все, мужчини, ви сьогодні самі. Пішла, купила. Зараз покажу. Так, дезінфекція. Тобто я тут чоловіку в машині наробила фігні. Треба буде зараз повертати. Уявляєте, коротше, пиляла пилочкою ту, що подешевше, і порізала собі руку. Ще не знаю, як так вийшло. Вот. Все. Хоч нігті нормальні. Так. Ми з Андрієм замучені двоє, тому я тепер купляю маски на нас двох і патчі. По-перше, я в групі «Вагітні теревені», чи в «Людоньки порадьте», в общем, в групі Фейсбуці питала, чим ви водите дитячу їжу. Моркву, буряк, сливу, банан від одягу. Тому що, блін, я виварюю з господарським мислом, з ушистим няням. Нічого не допомагає, нічого не допомагає, нічого не відбілює. І мені порадили парус червоний. Я купила і голубий. Тому що мені дівчата порадили парус, але я не пам'ятаю, який саме, тому купили червоний і голубий. Блін, вибачте, що камера так стоїть, інакше ніяк не поставити. Може так? Ні, інакше ніяк не поставити. Далі купила отакі патчі собі і Андрію. Дві пачки. Я всього по дві купляла. От такі дві масочки. Є від чогось весь час знижки на масочки, тому я купляю. Ті, що вже купляли, і оці дві на пробу. Далі ось такі. Це все для зволоження з кокосом. Я запах не відчуваю, тому мені пофіг. Далі от такі, дуже класні. Оці патчі, ну я б не сказала, що вони дуже дешеві. 30 з чимось гривень за одну упаковочку, дві штучки. Але вони мене врятували в пологовому. Я в пологовому з собою набрала отаких, і я тупо обклеювала ним все лице, і я на випуску, в общем, отлично виглядала. Я була без макіяжу, тільки віки підмалювала. І всі, хто мене бачив, казав, що я відлично виглядаю. І отакі. На пробу. Теж ще не брала. Тут ну, щось коштувало 60 чи 70 гривень. Тут 6 штук. Ну, в общем. Пробую, розкажу. Так. Дивимося. Що там? Куди? Пишу. Тут пишу. В общем, такі то справи. Зараз я припаркувалася, заплатила за парковку 28 гривень, година 15 гривень. Тобто, до якої? До 15 години. Я ще маю вільний час, тобто годину 30. Тобто, через годину 30 треба буде підійти і доплатити, тому що в мене нема готівки. Я все, що у нас шкребла гривнями, слава Богу, там можна гривню дві впахати. Тільки поставила, я зараз покажу, де я стою. Стою, ой боже, стою на Пекарській. Вот, все, ладненько, я пішла, буду вам щось знімати по дорозі. Де фонтану нема? В общем, погуляла я. Так, музику виключу. В общем, погуляла я. Зараз їду, пробка. Я могла їхати на Сихів через Личаківський. Ой, через Личаківський цвинтар, але я хотіла трошки покататись, їхати подовше, тому вирішила їхати через центр. І тут затори, зараз вам покажу. О, там все стоїть, видно, тому що я екранчик перевернула на себе, дивитися. Вот, так добре посиділи, як рада, що я пішла. Набудували планів на 8 березня, так що я надіюся, що 8 березня все складеться. Тож це надіюся. Вот, пропускаю пішоходів, бо і так пробка, і не дай Бог мені зараз ззаду хтось пікне, люблю їздити, люблю.
мене є трошки подаруночків. Не знаю, чи покажу, я вдома подивлюся, що мені Софійка купила. Ну, Даші я знаю, бо про те, що ми домовлялися, це точно покажу. От. А ви знаєте, не вдома. Я, скоріше за все, приїду, і я покажу в машині, тому що я вже не хочу знімати вдома. Це буде такий влог з машини, болталочка, да? Такі ти діла. Їли таке смачне. Таке смачне. Їли таку смачну їжу. Я замовила в той Vegan Room в кафе, яке ми ходили. Називається Забула. Щось, коротше, з грибами. А, бістроганов з грибами під на картоплі. Це типа в соєвому соусі мариноване тофу з грибами і знизу картопля, і це все в якомусь соусі класному. Я не знаю, соєвий чи це не соєвий, бо в мене смаку нюху далі нема. А з чорним кунжутом. Боже, це було так смачно, так смачно, так смачно. І капучино було на кокосовому. Потім ми пішли в кафе 24, Галицька 24, де я удачно забула свій подаруночок. І там ми пили каву. Я подумала, і так малий вночі не спить. От. Так що можна і випити двічі сьогодні каву. І таке, в мене тут музика на фоні класна. Ой, Боже, я така вже. Волосся розпустилось. Я для Софії крутила волосся. І для Софії намалювала очі. От. А завтра весна. А завтра весна, і я дуже сподіваюся, що це відео вийде сьогодні ввечері. Я його змонтую. Постараюсь майже нічого не нарізати, щоб хоч щось вийшло, тому що дійсно я давно нічого не знімала, мотивації нема. Не те, щоб мотивації нема, мотивація є. Мотивація є монтувати, мотивація є знімати. Просто нема сил. Чесно, дівчатка, хто з дитинкою маленькою? І так само не висипається, в кого дитина така сама активна, в кого дитина не засинає, не має глибокого сну. Дуже вам співчуваю, тримайтесь, надіюсь, це пройде. І вас, і в мене. От, ладенько. Я ще включу, коли буду показувати подаруночок. Чись не дивлюся в камеру, то світлофор. Я звикла, коли їду за кермом, не відволікатися. От. Таке гарне червоне освітлення. Як змогла краще поставити камеру, так поставила. Зараз гляну такий пакетик. Покажу вам, що малому, отакі штуки. Він такі штуки зараз дуже любить. Такі світлі, видно. Гризти це на ручку вдягати. Ну, чувствую я, що він просто їх буде гризти. Мені мило, моє любиме. От тільки я завжди не відчуваю запах. Взагалі ні. Тому трошки пізніше.
Гель для душу, здається, не бачу. Коротше, щось подібне на гель для душу. Таке. Гарно глядає, зразу написано для малого. Робити відбиточки ножків. Я знаю, ви бачили, я намагалася зробити 3D-зліпок. Малий настільки активний і так рухає ногами, що це просто нереально, тому нам Софійка подарувала таке. Будемо робити завтра або сьогодні, побачимо. Сподіваюся, все вийде. Я так хочу зберегти ці малюсінькі ножки. Що десь не показує, десь щось мені. Да, якось так. І так трошки поділилася з вами. Все, отакий у нас був сьогодні день. Сказала, що змогла, показала, що змогла. Мій чоловік дивиться на мене з вікна. Напевно, чекаю, жінко, ну коли ти піднімешся додому, вже тебе нема цілий день. От, дякую, коханий, що ти сьогодні дав мені погуляти. Так. Всім гарного вечора, дякую за перегляд відео. Пока-пока. Пишіть коментарі, вибачте мене за те, що я нічого не випускаю. Чесне слово, фізично сил немає. Як тільки все налагодиться зі сном дитинки, мого любого синочка, зразу контент. Планів багато, часу ноль, сил ноль. Все, пока-пока.